Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, у нинішній день на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, під час якої ми почуємо слова із Євангелія від Іоанна, що готують нас до істинного служіння нашому Господу Ісусу Христу після Його Вознесіння. Тож, хто служить мені, повинен іти за мною, і де я там буде, і слуга мій, і того пошанує Отець мій, хто служить мені. Сьогодні Святою Церквою молитовно прославляються преподобномучениця Феодосія, діва Константинопольська, яка жила на початку 8 століття, блаженний Іоанн Христоради Юродивий, Устюжський, про якого дізнаємося із 15 століття. Вшановується Перший Вселенський собор, який відбувся у 325 році, а також ікона Божої Матері – споручниця грішних. І у цей день ми глибоко почитаємо великого святителя та ісповідника Луку Воїна Ясинецького, архієпископа Кримського, який просіяв у сонмі святих церкви Христової як ісповідник і, будучи нашим сучасником, поєднав у своєму житті дві нелегкі справи – самовіддане архіпастирське служіння і служіння людям, будучи хірургом. Народився майбутній святитель Лука у Керчі у 1877 році, а закінчивши гімназію, вирішив, що зобов'язаний займатися тільки тим, що корисно для страждаючих людей, тож вибрав медицину. Проте життя давало свої випробування, і свій хресний шлях, як лікар та духівник, владика пройшов крізь численні арешти, тортури та заслання, але це тільки зміцнило його дух. Своїм подвигом святитель Лука показав, що означають слова «несення Христа Христового». У наш час його богословські трактати пробуджують віру. А фундаментальна праця нариси гнійної хірургії, видана у 1934 році, була удостоєна сталінської премії, адже під час Другої світової війни книга стала польовою енциклопедією для хірургів. Та навіть і сьогодні у хірургічній практиці її широко використовують. З 1946 і до останніх днів життя турботливий пастир був правлячим архієреєм Кримської єпархії. 11 червня 1961 року, у День всіх святих, святий угодник Божий Лука Воїно Ясинецький з миром відійшов до Бога. Але його молитвами і сьогодні відбуваються численні зцілення багатьох хворих. У 1996 році відбулося набуття святих останків архієпископа Луки, які в даний час спочивають у Свято-Троїцькому кафедральному соборі міста Сімферополя. Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає тих, хто носить імена Феодосія, Іоанн, Лука. Много я вам літ! Возлюблені, преподобний Антоній Великий дає нам добру пораду. Людино, будь обережний і візьми владу над своїм язиком, і не примножуй слів, щоб не примножувати гріхів, тому що багатослівна людина не залишає в собі місця Святому Духові. А ми бажаємо вам повсякчас перебувати під покровом Святого Духа.